Надійшло повідомлення, що на окружній комісії на сесії відсутня пломба, ймовірно, може бути ознакою вчинення крадіжки. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, було повністю обстежено приміщення і сейф, присутності представників комісії, і було встановлено, що дане повідомлення не підтвердилося. Жодних ознак проникнення чи в приміщення комісії, чи в сейф немає.